Ну що ж, усе готово до початку чергового чвертьфіналу. Точніше, не чергового, а першого. У жіночій категорії зіткнуться команди Рівне та Київбаскет 2. І швидко нагадаємо вам склади команд. Київбаскет 2 – це Ксенія Афанасьєва, Вероніка Любинець, Яна Рабчук та Юлія Хутевич. І Рівне – це Дарина Степанюк, Лариса Стадник, Наташа Смалюк та Людмила Спірідонова. Рівничанки у боротьбі за перше місце в групі поступилися місцевій команді Франківськ у заключному матчі групового етапу. І зараз саме на Київбаскет 2 вони виходять за сіткою. Нагадаю, що в жіночій категорії змагається у нас 9 команд, тому сітка має трохи неправильний вигляд. Київбаскет та Франківськ у нас прямують прямо у півфінали, так як мають високі номера посіву. А дві пари команд змагатимуться за два місця у цих півфінальних парах. Гутевич тим часом трошечки закріплює свою команду в статусі лідера, реалізовуючи дальній кидок. У нас вже 3-0 на користь Рівного. І Любинець із розвороту, лівою рукою, не забиває. Наталя Смалюк з м'ячем намагається обіграти суперницю, але не влучає у проході. За нею допрацьовує партнерка, а саме Людмила Спірідонова. Афанасьєва і Спірідонова вже відпрацьовує в захисті, але із знаком мінус порушує правила. Ну, як звичайно, найактивніша Людмила Спірідонова на обох кінцях майданчика, якщо можна так виразитись. Я хотів сказати звичайно баскетбольною термінологією, але це наш з тобою коментаторський штамп із так. Баскетболу 5 на 5, так? Але тут немає іншого боку майданчика, тут він один взагалі, одна половина, одне кільце. Тому і в захисті, і в нападі, як завжди, активна Людмила Спірідонова. Наталя Смалюк зараз розіграє чек та розпочне атаку Рівного. Чистий захист від Київбаскета. Афанасьєва, пік-н-рол із Любинець, але Вероніки десь там внизу м'яча все ж таки вишкрябують, і це спірний м'яч володіння у Рівного. Знову з м'ячем Смалюк відіграє на партнерку Спиридонова. М'яч у кошику. Рабчук, прохід в лицеву лінію, Яна Рабчук не забуває. І перехоплення для Рівного. Фол. Традиційно для Рівного Наталя Змалюк розігрує чек. Зараз саме вона влучає середню дистанцію, зрівнюючи рахунок. І в нас 3-3. Хутевич здалеку, кидок від неї, невлучна спроба. І вже з м'ячем Лариса Стадник. Лариса Стадник, мабуть, що можна назвати повноправним лідером цієї команди, так? І закінчується час на атаку. Так, Лариса Стадник цілком слушно є лідером цього складу Рівного, але на цьому турі їй також досить непогано допомагає та ж сама Наталя Смалюк. Афанасьєва, дальній кидок, влучно від Ксенії Афанасьєвої. 5-3 на користь Київбаскет, 2. На табло в нас горить четвірка, ти не помітив, зарахували лише один бал. Це заступ чи якась? Рахунок був 3-3. Так. Тобто зарахували, виходить один бал, так? Десь був заступ, значить, у Афанасьєвої.
Афанасьєва. Знову з м'ячем. Передача на Хутевич та заряджена на кидок. Не забуває. Любинець також не змогла виловити цей майже мертвий м'яч, який і пішов в аут. Володітимуть баскетболістки з Рівного. Спиридонова залізла під кошик, але там не так все просто було зробити. Афанасьєва. Не вдалося киянкам набрати хоча б один бал у цій атаці. Юлія Хутевич. Афанасьєва, дальня спроба, невлучно. Нерезультативний в нас поки що матч, так, половина його вже минула, а в нас 4-3. Ну, мені він чимось нагадує гру Франківська з Рівнем. Так само було багато боротьби, багато ось таких ось порушень правил, коли та ж сама Людмила Спиридонова опинялася на майданчику. Тримається. Не у вертикальному положенні мається на увазі. Тримається Спиридонова за зап'ясток, щось там при приземленні. Якісь пошкодження вона отримала, але продовжує грати. Рабчук прилітає в обличчя. Дівчата вміють грати жорстко, так? Не лише промбудсфера та Одеса. Афанасьєва, хороша передача на Любинець, під кошик. Але як там Смолюк відборолася, так? Позицію майже не програла фактично. Тобто змогла вичавити вона Любинець під самого кошика на незручну дистанцію. І Любинець промазала. І ні, не встигає. Не встигає Людмила Стадник, Лариса Стадник викинути цей кидок. Так, ну і гра у нас уже далеченько перевалила за середину. А рахунок всього-навсього 4-3. Бачу вам, друзі. Це було героїчно. М'яч повертається на майданчик. Афанасьєва знову, здається, з заступом атакує Ксенія. Цього разу невлучний кидок від неї. Смолюк іде в прохід. Що це була за сирена, не зрозуміло. Мабуть, хтось з дудкою просто прийшов болівати за команду. Фол від Спиридонової на Любінець. Любінець проб'є штрафний кидок. Стадник, ще одна спроба з-за дуги, невлучно. Гутевич не влучає з периметру, підбирання за Любінець, і там на ній порушує правила Наталя Смолюк. Проб'є Любінець штрафний. Три командних фоли вже в Рівного, два в Київбаскета. І забуває. Любинець штрафний, 6-3. Знову плюс 3 для киянок. Вели вони в рахунку 3-0, потім був... зрівняли рівненчанки, і тут у нас фол. Зараз потрібні свіжі рішення рівничанкам. Досить важко їм дається кожен бал набирати. Забивай Смолюк. Ох, я зараз помиляюся. Рабчук сигналізує Любінець, що тримали її там за майку, тому вона не змогла отримати цю передачу, але на думку арбітрів фолу не було. Спиридонова просить м'яч, отримує передачу, сама йде в прохід і чистий захист від Київбаскета.
Любинець знову просить м'яч майже в 3-секундній зоні. Афанасьєва, потрібно атакувати. І забиває Ксенія. 7-4, 7-4, невлучно. Від Рівного, ну щось напад Рівного взагалі не працює. В цьому матчі 4 очки набрано за 6 хвилин. А от Афанасьєва продовжує бомбардування із середньої дистанції. Людмила Лариса Стадник щось не зіграла в цьому матчі. Вже можна про це говорити, хоча вона, звичайно, може просто затащити кінцівку і все, і стати героїнею цього поєдинку. Спірідонова тим часом, класний прохід в ліву сторону від скла. Одне очко в кошику. 8-5. Так, Рівне зусиллями Людмили Спірідонової не здається, але Ксенія Афанасьєва три поспіль влучає. І всі три з середньої дистанції. Знаєш, це як НБА середини 90-х, там, середини 2000-х. Все йде від середнього китка. Заміни у складі обох команд. Яна Рабчук та Наталя Смалюк з'являються. На Спірідонова отримує технічне зауваження. Афанасьєва буде пробувати цей штрафний кидок. І не забиває Ксенія. 9-5, рахунок у нас зберігається. 4 командних фоли у Рівного, 3 в Київбаскета. Рабчук шукає партнерок передачею. Афанасьєва просить допомоги. Віддає на Гутевич. Чистий захист і аут. Аут на користь Київбаскет 2. Остання хвилина. Останнього ігрового часу. Ох, дуже близька була зараз Афанасьєва до того, щоб реалізувати цей базербітер. Але не цього разу. Спірідонова. Прохід проти Рябчук і м'яч провалюється до кошика. 9-6. Афанасьєва. І ні, м'яч все ж таки не влучає. Любінець, підбирання в нападі і одне очко для неї. Стадник буде атакувати, Лариса, звичайно. Стадник не забуває. Я взагалі не пам'ятаю від неї у цьому матчі набраних очок, так? Здається, що їх і не було. Слабкий турнір, відверто, вона проводить сьогодні. Долучилася вона до клубу тих гравців, про яких ми сьогодні кажемо, що далекі від своєї оптимальної форми. Рабчук не влучає з периметру, але знову Любинець на підбиранні. Рабчук і це... Ні. Йо. Це не Н1. Це не Н1, так. Якщо вам здалося, як і мені, то є у нас раціональний Богдан Бортницький, який каже, що ні, це не Н1. Жодних зайвих емоцій тут не потрібно. Рабчук пробиває штрафний. Забиває цей штрафний кидок і майже забезпечує своїй команді місце в півфіналі. Спірідонова невлучно із периметру і вже можна поздоровляти, так? Мабуть, що Київбаскет, і в нас буде київбаскетівське дербі, так? В півфіналі, судячи з усього. Так, київбаскетівське дербі у Франківську нас чекає невдовзі. У півфіналі зустрінуться Київбаскет та Київбаскет 2.